Епопея довкола торгового центру на проспекті Незалежності 131 у Чернівцях вартістю 10 мільйонів доларів триває. Поки забудовник, міська рада та група інвесторів сперечаються за право власності, заручниками ситуації, як завжди, стали пересічні люди, які вклали гроші в магазини, а нині не можуть розпочати роботи, адже центр ніяк не відкриють. Про ситуацію з об'єктом нині розповість Люба Мочалова. Компанія «Гіпербуд» звела на проспекті торговий центр, вартість якого нині складає близько 10 мільйонів доларів. Ці гроші у свої магазини вклали 130 підприємців, які вже другий рік чекають на відкриття об'єкта. Аби прискорити процес, деякі вкладники об'єдналися у кооператив «Проспект» під покровительством депутатів міської ради. Депутати міської ради, була створена комісія, і вони їм сказали, ми вам це все допоможемо, ми це все зробимо, і ви будете власниками, і будете самі управляти цим комплексом. Кооператив, який обіцяв здати об'єкт в експлуатацію та відстоювати інтереси всіх вкладників, натомість найняв охоронців та заблокував вхід до приміщення торгового центру. Як пояснив, аби заблокувати документи забудовника, щоб той не зміг з ними нічого зробити. Цьому повірив і власник одного з магазинів Віктор Довганич, і інші вкладники, адже були впевнені, кооператив веде зрозумілу боротьбу із забудовником, який не виконав вчасно своїх зобов'язань. Далі, коли я йду до забудовника, тим, кому ми давали гроші за наші магазини, кажемо, вводьте в експлуатацію, время. Вони кажуть, ми вже нічого не можемо. Захоплені документи. Далі цікавіше. Пані Надія Коцур, яка очолила кооператив, до якого, до речі, ввійшли не всі вкладники торгового центру «Проспект», укладає договір з адвокатом. Пані Коцур від імені всіх власників магазинів, всіх, хоча всі не вступили в її «Проспект» товариство, там 50, 60, 70, немає значення, але вона від імені всіх власників доручає пану Чупіку управляти цим майном, розпоряджатись, керувати, навіть продавати. Віктор Довганич каже, це класична схема рейдерського захоплення, а тому він б'є на сполох. Адже 130 підприємців у будь-який момент можуть залишитися без жодних прав на власні магазини. У цьому, як не дивно, з ним погоджуються і представники забудовника компанії «Гіпербуд». Говориться в даному договорі про те, що майно не може бути повернене до закінчення строку дії цього договору. Тобто до 2020 року люди не можуть особисто повернути своє майно. Оскільки мова йде про об'єкт вартістю у 10 мільйонів доларів, а чернівчани можуть залишитися без власних магазинів, Віктор Довганич обіцяє звернутися до мера міста Олексія Каспрука, а також порушити це питання на найближчій сесії міської ради. Любомочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.